Дев'ята сесія Хустської міської ради почалась з привітання грамотами заслужених діячів міста. О 10-й годині ранку запланований початок сесії не відбувся. Приміщення, де планували провести нараду, знеструмили. Та щоб не втрачати час, вирішили провести урочисту частину сесії. Лише коло 11-ї години змогли запропонувати доповнення і затвердити порядок денний. Боя Роксана – це людина онкохвора. Ми маємо таку практику, що через рішення сесії надаємо матеріальну допомогу на лікування. Людина просто випадково не подала вчасно документи, подала трошки пізніше, вже як була, пройшла бюджетна комісія. Тому ми з голосу внесли ще цю фамілію. От в цьому полягало доповнення пана Гребера. Перші 6 питань сесії були пов'язані з бюджетом міста. За перше півріччя 2019 року до бюджету міста надійшли 195 мільйонів 672 тисячі гривень. Це на 6,6% перевищує заплановану суму. Але при цьому було проведено видатків на 1,9% менше запланованих на це півріччя. Замість 168 мільйонів – 164. Основна сума видатків – зарахування заробітної плати – 97 мільйонів 139 тисяч. 53% загальної коштів проведено на соціальні виплати за рахунок надходжень до міського бюджету. Протягом 6 місяців і на даний час своєчасно виплачується заробітна плата за першу і другу половину, своєчасно проводиться розрахунок за енергоносії і кредиторської заборгованості за перше півріччя, які станом на сьогодні по міському бюджету не рахується. Розібрала й питання перерозподілу бюджетних додатків. Завершена реконструкція добудови кухонного блоку ДНЗ НВК номер 1 вивільнило 181 тисячу гривень, за рахунок яких одразу відшкодували пільги Укртелекому та по 60 тисяч гривень виділено на кошторис і експертизу доріг по вулиці Чендея і Вайди. Також ми маємо офіційні трансферти 3 мільйона 705 тисяч. Це 705 тисяч капітальні ремонти спортивного залу ЗОШ номер 1 – це загальнодержавна субвенція на капітальне будівництво і ремонт спортивних закладів. І субвенція на соцеконом 3 мільйони, які спрямовуються на завершення реконструкції міського стадіону. 24 питання розглянули за рекордних 10 хвилин. Прошу підтримати за основу і в цілому. За 23, проти 0, одноголосно. Дякую. Володимир Ерфан таку швидкість пояснює тим, що за 5 днів до пленарного засідання депутати отримали всі проекти рішень, з якими одразу ж ознайомились і до засідання встигли обговорити.